Підпустив до себе і своєї банківської картки, а вона її обчистила. Поки Лучанин ні про що не здогадувався, дівчина два вечори від його імені обдзвонювала сервісний центр банку, поки не зняла гроші. Нікому не розказуйте пін-код від своєї банківської картки, бо хто зна, можливо, жінка, із котрою ви ввечері проводите час, скористається такою вашою довірливістю і обчистить рахунок. Так, як це сталося із Лучанином. Жіночка в задумі, має двох малолітніх дітей, офіційно не працює. А восени додала собі турбот, спокусилась на чужі гроші. Дізналася пін-код банківської картки знайомого і давай жонглювати його грошима. Ввечері подзвонила до сервісного центру «Приватбанку». Скориставшись допомогою голосового консультанта від імені потерпілого, увівши його анкетні дані та номер будинку за адресою проживання, здійснила несанкціоноване втручання до автоматизованої системи віддаленого доступу «Приват-24», а саме здійснила зарахування грошових коштів у сумі 3000 гривень із скарбнички на банківську картку для виплат потерпілого. Через кілька хвилин знову подзвонила у сервісний центр банку і вже 5000 гривень із картки для виплат переказала на його пенсійну, а вже з пенсійної 10000 на картку для виплат. Далі панянка подалася, як то кажуть, на саме діло. Перебуваючи поблизу будинку номер 61 по вулиці Львівській у місті Луцьку, використовуючи банківську картку, знаючи достовірно пароль до банківської карти, через банкомат здійснила операцію зі зняття готівкових коштів, чим таємно викрала із вказаної картки грошові кошти у сумі 8 тисяч гривень, внаслідок чого завдала потерпілому майнову шкоду на вище вказану суму. Наступного дня молодиця зняла ще 600 гривень. Коли ж постала перед судом, зрозуміла, що їй загрожує 5 років тюрми. Жінка повернула чоловікові гроші, каже, що шкодує про такий вчинок і зробила для себе висновки. Їй дали 1 рік умовно. Навіть такий вирок панянка захотіла оскаржити. Потім передумала і відмовилась від апеляції. Розумієте, наслідком буде закриття апеляційного провадження, тобто ми не будемо розглядати апеляційну скаргу по суті. Зрозуміло вам це. А от що ж спонукало жінку піти на крадіжку, говорити не захотіла. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.